Садочки у Львові наразі ще не працюватимуть. Пояснюють це тим, що коли у місті лунає сирена, дітей важко зібрати та відвести в укриття. Особливо, якщо повітряна тривога оголошена в час обіднього сну. До того ж, у багатьох дитсадках наразі проживають вимушено переміщені особи, які були змушені покинути свої домівки через війну. Тож не всі дошкільні навчальні заклади зможуть працювати у звичному режимі. Тому, зважаючи на ці умови, міські посадовці поуважали, що дітям краще залишатися вдома.